Привіт, друзі! Покажу вам стильні кеди для хлопчика від бренду H&M. Вони тут надзвичайно практичні, адже зверху у нас штучна шкіра і текстиль, який не промикає. Це навіть трішечки завищена моделька, тому вони супер комфортні. Тут іде цупка, міцна підошва, яка буде комфортна у насінні, і вони вдало фіксують ніжку за допомогою ось таких гумочок і ось такого ремінця. Маємо м'який язичок і всередині текстильна підкладка та усилка. Ягесенька, приємна на дотик, тому ніжці справді буде м'яко та комфортно всередині. Це достатньо універсальна моделька, яка підійде під багато образів і дуже-дуже зручна, адже це стильно і водонепроникно. Їх можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І перед покупкою обов'язково загляніть в таблиці реальних номерів, щоб вдало вдати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу у I Love Mommy!